За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил жоден український військовий не загинув. Троє отримали поранення. На Луганському напрямку окупанти 14 разів обстріляли позиції наших захисників. У 4 епізодах противник застосував міномети. На Донецькій ділянці лінії розмежування бойовики 37 разів порушили режим припинення вогню. У 8 випадках терористи використали важке озброєння. Щодо поточної ситуації в районі відсічі збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях станом на ранок сьогодні, 3 травня. З опівночі в районі проведення операції об'єднаних сил зафіксовано 7 прицільних обстрілів наших опорних пунктів. Усі вони відбулися на Донецькому напрямку. Противник застосовував гранатомети та стрілецьку зброю в районі Авдіївки, Лебединського, Павлополя та Широкіного. Європейська комісія запропонувала збільшити бюджет на період після Брексіту. Як очікується, це викличе суперечки серед країн-членів щодо того, як закрити прогалини у фінансуванні. Діра в бюджеті утворюється після виходу Великобританії. І становитиме вона близько 10 мільярдів євро на рік. Новий план представив голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Мы предлагаем новый механизм защиты европейского бюджета от финансовых рисков, связанных с недостатком верховенства права. Это не направлено на конкретные страны-члены, но это важный аспект архитектуры нового европейского бюджета. Статті витрат, які потребуватимуть фінансування, захист кордонів від нелегальних мігрантів, гуманітарна допомога, а також інвестиції в оборонні проекти ЄС із розробленням нових технологій і фінансова підтримка країн ЄС, які опинилися в скрутному становищі. Згідно з пропозицією, члени блоку повинні дозволити Брюсселю отримувати дохід від нового податку на пластик, а також від зборів із великих технологічних компаній. Також збільшиться частка вкладів багатих країн на заході ЄС. Думаю, налог на пластик – очень небюрократический и экологичный подход. Благодаря новым поступлениям мы сможем закрыть дыру в бюджете на 50% и справиться с вызовами в сфере миграции, обороны, безопасности и цифровых технологий. Як очікується, новий бюджет ЄС перевищить 1% обсягу виробництва блоку. Наразі цей показник становить майже відсоток. Канадська приморська провінція Нью-Брансвік завмерла в очікуванні сильної повіні, яка може стати найгіршою за останні півстоліття. Жителям районів уздовж південної частини річки Сент-Джон влада пропонує евакуюватися. Жителям этих регионов нужно быть начеку. Согласно прогнозам, уровень воды продолжит подниматься вдоль всей річної системи. У столиці провінції, місті Фредеріктон, річка вийшла з берегів близько тижня тому. І вода продовжує прибувати. У місті закриті школи, магазини і держустанови. Частина сімей із будинків уздовж річки вже евакуювалася. Як повідомляють місцеві ЗМІ, рівень води може піднятися до позначки в 5 метрів 80 сантиметрів. Якщо це станеться, то нинішня повінь стане найсильнішою з 1973 року. Світлове шоу дронів прикрасило нічне небо стародавнього китайського міста Сіань у провінції Шенсі і встановило рекорд Гіннеса. З міського муру злетіли відразу 1374 безпілотні літальні апарати, прикрашені різнокольоровими вогнями. Спочатку вони утворили світлову завісу протяжністю понад кілометр із заввишки 100 метрів. Потім дрони формували різні фігури. Яскраве шоу тривало 13 хвилин. Безпілотні літальні апарати надав китайський виробник дронів «Іханг». Попередня рекордна вистава пройшла у лютому на зимових Олімпійських іграх у Південній Кореї. Тоді в небо над Пхьончханом піднялися 1218 дронів американської компанії «Інтел». У китайському шоу взяло участь на 156 безпілотників більше. Представники книги Гіннеса вже офіційно зареєстрували нове досягнення. Щоб встановити рекорд, усі дрони повинні були злетіти одночасно – і протриматись у повітрі не менше як хвилину. Компанія «Іханг» відома тим, що збудувала безпілотне таксі. Уперше його публічно представили на виставці Consumer Electronics Show 2016. А в лютому цього року виробник продемонстрував політ дрона-таксі з пасажирами на борту.